Вітаю всіх глядачів нашого телевізійного каналу «Слово депутату». В ефірі телеканал «Миколаїв». В нашій студії народний депутат України Віктор Бондар. Доброго дня. Доброго дня. Пан Віктор, ви сьогодні працюєте в парламенті в депутатській групі, яка не так давно утворилася. Утворилася під брендом тієї політичної партії, яку ви сьогодні очолюєте. І ця депутатська група позиціонує себе як опозицію до діючої влади, з одного боку, з іншого боку, як група, яка збирає навколо себе, гуртує людей, що мають реальний практичний досвід, економічний досвід, досвід господарювання. Тим не менш, все одне під політичним брендом, під політичною партією має бути ідеологічна основа. Ви економіку висуваєте як ідеологію партійну, чи все ж таки більше робите наголос саме на ідеології, на тому, що партійне будівництво, партія, яка сьогодні активно розбудовується, вона має бути ідеологічною по змісту. Ви знаєте, 25 років практично вже скоро буде часів незалежності України. І всі 25 років у нас в Україні було багато партій, які виходили з позицій таких ідеологічних, що нам треба, там багато лозунгів було і обіцянок про соціальний захист, про те, що вони тут партія патріотів, тут партія якісь проросійська ідеологія, тут партія проєвропейська ідеологія, ще щось. І всі забули про економіку. І абсолютно 24 роки, 25 вже, всі говорять тільки про якісь обіцянки соціальні, ще якісь, або заганяли всю країну і ділили країну на проросійську, проєвропейську, на країну, яка говорить російською мовою або українською мовою, на ознаки релігійні, там хто за католиків, хто за православних і так далі. А ми якраз зібрались, по суті, група мажоритарників, депутатів, які пройшли кожен по своєму окрузі, багато хто вже 2 рази, 3 рази, які мають підтримку майже 700 тисяч населення України, які за нас проголосували. Це люди-практики, люди, які своїми руками на перший план завжди виводять питання, виносять розвитку підприємств, розвитку заводів, розвитку якихось окремих галузей економіки. І ми в голову завжди ставимо економіку. Я постійно, коли виступаю з трибуни, якщо ви чуєте, постійно опиняюсь в опозиції. То до Януковича, то до Ющенка, то до вже нової влади зараз Порошенка. Бо я завжди говорю, що люди добрі, що ви робите? Де стратегія розвитку держави? Ніколи ми не зможемо підняти пенсії, підняти зарплати, якщо ми не почнемо розвивати економіку. А жити за рахунок кредитів, як ви сьогодні живете, влада, від кредиту до кредиту, ну так жодна країна не може вижити. Так не буде ніколи розвитку в цій країні, так не буде перспективи в цій країні. І ми говоримо про те, що давайте міняти економічні засади, давайте реально проводити реформи, але не 50 реформ на рік, як ви нам обіцяєте, а 2-3 реформи, почнемо з головних, з реформи податкової, зменшимо кількість податків, залишимо там 5 максимально податків, спростимо адміністрування податків. І залишимо податок на заробітну плату максимум 18%. Тоді більша частина економіки вийде з тіні. Друге, реформа правоохоронних органів, щоб правоохоронці не могли і не мали можливості зупиняти підприємства, лазити по карманах і так далі. І багато таких інших речей, які ми говоримо чисто економічних, в тому числі про формування бюджету, що не можна робити бюджет тільки соціального проїдання, бюджет, який 60% забезпечується кредитами. А треба робити бюджет, який в голову буде ставити інфраструктурні проекти, тобто будівництво доріг, будівництво мостів, будівництво потужних великих підприємств, які дадуть десятки тисяч робочих місць, будівництво портів, морських, розвиток транзитного потенціалу і так далі. Тоді ця країна почне набиратися обертів, тоді країна стане економічно незалежною, вона стане потужною і дасть такий потужний ривок для всіх інших речей. І пенсії підняти, і зарплати мінімальні. А коли просто від кредиту до кредиту, то кіна не буде. Це не той шлях розвитку. Я ще буквально 5 секунд. І тому от сьогодні, коли ми пішли навіть на місцеві вибори, наша партія, ми розуміємо, що не буде блискучих там успіхів 50% підтримки. Але буде велика підтримка, бо в нас сьогодні по всій країні висунуто 12 тисяч кандидатів, практично 80% з них, навіть, напевно, під 90. Це абсолютно нові обличчя, люди, які своїми руками створювали найпотужніше підприємство в Україні, які формують економічний потенціал країни. Це директора і керівники найпотужніших металургійних підприємств, феросплавних, хімічних, авіаційної галузі, космічної галузі, морської галузі. Це керівники аграрних підприємств найбільше.
інше, харчової переробки. Це головні лікарі лікарень, це викладачі і керівники університетів. Тобто це люди справ. Це люди, які своїми руками платять зарплату десяткам тисяч людей, які створюють економічний потенціал, створюють експортний потенціал, приносять в країну валюту, які дають життя цій країні. А всі інші, більшість партій, на відміну від нас, вони сьогодні набирають знову політиків, знову тих самих, хто вже був по 2, 3, 4, 5 разів в різних радах і так далі. І друге, сьогодні в цій агонії всі забули, що це місцеві вибори. Насправді ми ж обираємо депутатів місцевих, а не парламенту. І в першу чергу має стояти питання, що треба обрати людей, які тут живуть, які кожен день будуть займатися стратегією розвитку міста, де будуть які паркові зони, де будуть які розважальні зони, де який потенціал туристичний, де промисловий потенціал, які підприємства мають тут з'явитися, щоб були робочі місця, як мають комунальні підприємства працювати, де взяти кошти на комунальну техніку, на комунальні проблеми, на водопроводи, каналізацію і так далі. Оце проблема місцевих депутатів. А сьогодні, коли подивитись загальноукраїнську рекламу, у нас всі політичні сили перевели вибори місцеві в площину великої політики. Буде війна чи не буде, буде корупція чи не буде, та корупцію реформувати армію і так далі, да, тарифи і так далі. Та питання ж з економіки починається, і з місцевих проблем починається. Тому, от, знаєте, ми трошки відрізняємося від всіх, що такі ми практичні. Ну, тоді до вас запитання до народного депутата. Як ви забезпечите можливість новообраним місцевим радам виконувати все те, що вони мають виконувати на місцях? Я маю на увазі децентралізацію, про яку ми сьогодні так багато говоримо. Чи вихід це із ситуації? Чи не робимо ми якісь незважені кроки? Я зараз поясню, що я маю на увазі. Ми, безумовно, тримаємо європейський вектор. Але в Європі сьогодні немає таких населених пунктів, як у нас. Таких населених пунктів немає будинків культури районних або навіть сільських, які сьогодні на утриманні у місцевих господарств. І там трохи інакше все побудовано. До того ж, ми найбільш велика за розмірами своїми країна у Європі. Чи виправдане буде це? Ви знаєте, я вже зрозумів, про що ви говорите. Нас переплутали адміністративно-територіальну реформу і децентралізацію. Влада в агонії, в погоні за рейтингами почала обіцяти велику децентралізацію, що ми віддамо там кучу всього на місця, а насправді спробувала через один закон про об'єднання громади зробити адміністративно-територіальну реформу, прибрати дрібні села, прибрати дрібні місцеві пункти, об'єднати, поліквідовувати школи, ФАПи, лікарні і так далі, скоротити чисельність таких закладів. А через другий закон пообіцяли децентралізацію, що начебто підуть вам повноваження і так далі. Тільки ті зміни в Конституцію не передають фінансів, не передають бюджетні повноваження, зато підвищують і збільшують роль префектів, які взагалі нікому не будуть підзвітні, ну, будуть царьками на місцях і будуть там самі ділити бюджети і так далі. Ми говоримо про інше. Наша фракція наполягає, і ми так чому в парламенті виступали, що децентралізація насправді це передача, мінімум 60% податків мають залишатись на місцях, там де вони збираються. Це передача регуляторних повноважень, тобто всі ліцензії, дозволи і так далі, не треба їздити в Київ, це все повноваження місцевих рад мають бути. Це передача податкових повноважень, щоб кожна область, кожне місто мали право, як в Європі, давати податкові преференції для окремих галузей. Наприклад, хочуть великий завод побудувати, якийсь переробний, там, харчової переробки, ще якийсь. Має місто, обласна рада або місцева рада, міська мати право дати податкові пільги, наприклад, на 10 років, щоб був зацікавлений інвестор прийти побудувати робочі місця. Ви подивіться, приклад в Германії, Німеччині. Там приїжджаєш, там тобі мер може дати гарантії і міська рада підтримує, якщо ти будеш вкладати кошти в розвиток, якщо ти будеш вкладати кошти в виробництво. І вони тобі дадуть такі преференції, що ти будеш радіти і будеш на мізері платити податки там 5-8 років, але ти даш велику кількість робочих місць, ти даш зайняті. І оце має бути реальна децентралізація. Тому ми за цей підхід, і ми говоримо, що не треба дурити людей, розказувати байки про децентралізацію, насправді ви забули віддати гроші і повноваження. Зато наділили їх обов'язками новими. Тобто, ну, для чого навантажувати обов'язками, якщо в них все одно немає ресурсу, як вирішувати питання. І от воно все показує, що ця модель, існуюча сьогодні українська, економічна, вона не працює. Потрібна нова економічна політика. Інакше ми бачимо, що за рік відбулося. З такою політикою, як зараз, хлопці живуть від кредиту до кредиту. Кожен місяць ми набираємося боргів по всьому світі. Всі ходять з протягнутою рукою,
Уряд повністю з протягнутою рукою. І за рік набрали, здається, 358 мільярдів гривень кредитів. Люди добрі, це на соціалку пішло, це просто на проїдання. А нам треба робити інші речі. Нам треба дати ці кошти в промисловість, в будівництво заводів, в будівництво нових галузей. Тоді воно почне давати прибутки, тоді воно почне наповнювати бюджет. Тоді перестане бути епоха проїдання. І друге, ми ж бачимо по економіці. Промисловість за рік впала на 70%, рівень ВВП впав на 17%, зарплати на 23%, експорт на 37%, а інфляція зросла на 86%. Тобто економічна модель вже пережила себе, треба міняти цю модель. І от приходить наше покоління людей, таких як я сьогодні, 40 років, 45, які за собою створювали, там ми все життя створювали десятки підприємств, створювали кучу робочих місць, платили заробітні плати. Ми знаємо, як реально діє ця економічна модель в сучасному світі. Нам не треба нічого придумувати. Брати приклад Сінгапуру, брати приклад там, не треба старушку Європу брати. Вона поганий економічний приклад, вона теж сьогодні має кучу проблем. Треба брати там, хто найуспішніший. Сінгапур, Китай і їхні приклади реалізувати. В центрі Європи стоїть найкраща країна в світі. Справа, схід, на сході Росія, Азія, там всі країни пострадянські, зліва Європа. Тут можна зробити клондайк. Транзитний потенціал є, промисловий потенціал є, науковий потенціал є, освіта одна з найкращих, інтелектуальна нація. По аграрних перспективах країна номер один в світі. Через 10 років ми будемо на експорт десь вивозити 150 мільйонів тонн зерна на рік. Найбільший експортер сьогодні в світі – Сполучені Штати, 80-90 мільйонів тонн. Ми стаємо номер один. По запасах води ми входимо в трійку найкращих країн світу. Через 15 років в світі буде криза питної води. Це значить, що питна вода буде дорожче нафти. Ну це ж треба дивитись наперед, це має бути стратегія, як ми бачимо. І отакі речі, якщо правильно робити, космічна галузь, де ми входимо в п'ятірку країн світу, які мають космічний потенціал від проєктування до запуску. Авіаційна галузь, п'ятірку країн світу від проєктування до запуску. З нашим досвідом. Так. Брати пріоритетних 5-7 напрямків, і ми через 10 років будемо новою Саудівською Аравією чи Арабськими Еміратами. Але треба включатися. Віктор Васильович, ви говорите про реформи, які так чи інакше, навіть якщо ми завтра їх почнемо впроваджувати у життя, на це потрібен час. Вони не будуть працювати сьогодні, на завтра. І час, поки реформа триватиме, це означає, що пересічний українець має затягнути пасок. Це непросто. За таких умов, які є сьогодні, сьогодні ми говоримо про місцеві вибори, ще кілька місяців після того, як оговтимось після місцевих виборів, ми будемо готуватися до парламентських, і знову ми будемо говорити про якісь такі ідеї, думки, які дозволять зайти до парламенту. А відтак вони будуть популістськими. Я думаю, дострокові парламентські вибори не за горами, рано чи пізно вони відбудуться, навіть якщо не дострокові. Я очікую, що наша партія набере оберти, і ми очолимо коаліцію на майбутньому парламенті, і ми будемо формувати новий уряд. Сподіваюся, що новий уряд, в тому числі я буду формувати, і можливо навіть очолювати уряд. Ми будемо брати людей, які вже абсолютно інше покоління, люди 40-45, наше покоління. Люди, які прагматики, і які кожен місяць будуть мати чіткий звіт перед громадянами України, що вони зробили за місяць. Ви подивіться на сьогоднішній уряд. Я вже півроку з трибуни закликаю парламент, закликаю Гройсмана заслухати кожного міністра, що зроблено за рік. Нема навіть жодного пакету законодавчого від кожного міністра, що вони хочуть від парламенту. Жоден міністр за рік не вніс жодного пакету реформ по своїй галузі. Хорошо, я говорю, давайте вже не будемо їх слухати, я зрозумів, що нема що слухати. Давайте послухаємо, що вони планують на найближчих півроку. Який план реформ? Третє, я кажу, не можна робити 20 реформ одночасно, так не буває. Давайте виберемо 2-3 реформи і під них закладемо кошти в бюджет. Реформа, наприклад, то, що я казав, податкова, реформа бюджетних повноважень, тобто залишити 60% на місцях, і реформа, наприклад, взяти третю охорони здоров'я, як найбільш сьогодні така турбуюча людей. Перші дві – це чисто законодавчі ініціативи, їх треба підкріпити. Третє – охорони здоров'я, тут треба закласти бюджет. Я би виділив, наприклад, там один раз ризикнути, психанути 10%, 15% бюджету країни, 50 мільярдів, 70 мільярдів, по 2-3 мільярди на кожну область. На капітальну реконструкцію і будівництво там 3-5 ключових обласних лікарень.
щоб вони були надсучасні європейські лікарні, заново побудовані по абсолютно інших технологіях. І під це запускати одночасно медичне страхування, повністю, 100% на всю країну. Тоді кожна бабушка, кожна людина буде мати карточку медичного страхування. Соціальне спільне фінансування цього медичного страхування дасть можливість кожній людині прийти і не шукати гроші у родичів в борг, а заплатити через медичне страхування за свої ліки, за своє лікування. І в кожній області з'явиться там 3-5 лікарень найсучасніших. За 2-3 роки ми проходимо такий шлях, що ми повністю міняємо галузь. Це Туреччина так зробила, не треба нічого придумувати. 10 років назад. Сьогодні найсучасніша медицина в світі в Туреччині. Медичне страхування 100%. Всі закриті питання, всі проблеми вирішені. І це найкращий приклад, як це робиться. І четверту реформу, закінчити реформу, наприклад, МВС, міліції. Бо у нас вийшло, що за рахунок одного бюджету ми утримуємо і міліцію, і поліцію. Тут платимо 10 тисяч гривень, тут платимо 2 тисячі гривень. Запутали все. Правил жодних немає. Законодавче підґрунтя толком не підведено. Грошей не вистачає. Це не реформа. Це просто спроба реформувати. Воно гарно виходить там, де запустили, але воно не працює до кінця. Треба один раз закласти, скільки треба. От Аваков має прийти і сказати, мені 30 мільярдів на рік. І я повністю 100% всю міліцію перевожу в новий формат. Ми будуємо нові будинки для міліції, я маю на увазі районні відділи, як Грузія зробила. Зносимо все старе і робимо скляні приміщення, щоб кожна людина могла побачити, що робить кожен поліцейський в себе на робочому місці. Ввечері йдемо, вікна світяться, немає ніяких жалюзі. Ми бачимо, що з людьми роблять в цих районних відділах, що в міських відділах роблять. От ми з вами це грузинський приклад. Да, ми з вами дісталися до чарівного слова. Воно у нас, знаєте, як протягом багатьох років у нас мова була таким прикладом і розмінною монетою напередодні виборів, а у нас тепер зараз є ще таке чарівне слово – корупція. О, да, це багато, знаєте, вже говорильні про це. І мене завжди дивує, коли наші керівники держави розказують, що ми боремося з корупцією, дають план до двору, скільки корупціонерів в якій області знайти, ловлять по районах цих дрібних хабарників, а насправді корупція, то у нас інше значення мають в усьому світі. І корупція у нас сьогодні в країні на найвищому рівні. Ви подивіться на все, що відбувається по державних підприємствах, по державних тендерах. Це ж питання до уряду, це питання до глави держави. А коли нам говорять про те, що нам треба боротися, починати з низів, напевно, це правильно, але якщо ви самі не показуєте прикладу і не долаєте корупцію, то нічого кіна цій країні не вийде. Корупція починається зверху і починається з волі перших осіб боротися з цим явищем. В усьому світі є лобісти, які протягують якісь законодавчі спеціальні норми для окремої галузі і так далі. Але це лобізм. І в Європі таке є, і в Штатах. Він офіційний, він має певну історію. А у нас це просто чисте хабарництво і грабіж країни. Тому я переконаний, що більшість керівників сьогоднішньої держави не збираються тут жити. Вони не збираються тому боротися з цим явищем. Це більше говорення. Я вибачаюся, але у нас залишилась одна хвилина. І, ви знаєте, я розумію, що сьогодні вкрай важливе завдання для влади, для представницької влади, для виконавчої влади донести до людей важливість того, щоб 25 жовтня треба йти на виборчі дільниці. Абсолютно. Я підтримую це і я закликаю людей і прошу вас, приходьте на вибори 25 числа, бо вибори залежать від вас. І потім не кажіть, що у вас не було виборів і вибору, коли ви не прийшли на вибори. У нас, на жаль, 60% останній час не ходять на вибори, а потім дивуються, чому обирають таких дивних депутатів, таких дивних мерів. Не приходить нова команда, не приходить молодь. І не приходять люди, які готові брати на себе відповідальність за все, що відбувається і в місті, і в області, і в країні. А не приходять, потім такий вибір, і потім ми маємо таких і мерів, і кандидатів, і все інше. Тому, дорогі мої, приходьте. Через ваші дії почнеться реальне відродження країни, відродження економіки, культури, соціального захисту, саме головне відродження нового розуміння України як найсучаснішої європейської країни. Дякую вам, дякую за вам нашу сьогоднішню зустріч. Дякую вам, що були разом з нами. Це була програма «Слово депутату», і в ній сьогодні брав участь народний депутат України Віктор Бондар. Хай щастить. В ефірі побачимось.